Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Термінова новина: Михайло Мудрик може грати в футбол. Скандал в «Динамо Київ» між двома легендами Олексієм Михайличенком та Мірчою Луческу. Зінченко вибрав свій новий клуб між Борусією Дортмунд та Атлетіко Мадрид. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Легенда київського «Динамо» Олексій Михайличенко різко наїхав на екс-тренера «Шахтаря» та «Динамо», легенду українського футболу Мірчу Луческу. Колишній спортивний директор та тренер «Динамо» Олексій Михайличенко сказав, що він пішов з клубу через колишнього головного тренера Мірчу Луческу. Цитуємо Михайличенка. «Я пішов з клубу, тому що не зміг знаходитись в одному клубі з таким персонажем, як Луческу. Для мене, як для динамівця, коли приходить людина, яка не поважала «Динамо Київ», завжди сварилась, не поважала ні клуб, ні гравців, ні президента, яка налаштовувала Шахтар, що «Динамо Київ» – це ворог, це неправильно. І коли ця людина, яка пропагувала ворожість, приходить у мій клуб, для мене це було дуже боляче. Я пішов до Суркіса та сказав йому, що хочу піти». А ще Луческо одного разу не потис руку Бессонову та навіть не помітив живу легенду. Після цього я остаточно сказав собі, що мій час з «Динамо Київ» закінчено, сказав Михайличенко. Нагадаємо, саме Михайличенко, якого в народі називають Лесиком, тренував «Динамо» до Луческу, але Ігор Суркіс вирішив звільнити тренера та призначити саме румуна на цю посаду. І як показав час, Ігор Суркіс зробив правильне рішення, адже при всій повазі до Михайличенка «Динамо» показувало дуже погану гру. На «Динамо» було соромно дивитися, в той же час, як в перший рік приходу Луческо, кияни заграли новими фарбами. Хоча у підсумку в останньому своєму сезоні Луческо теж провалився в Києві. Але те, що Луческо більш кращий спеціаліст, ніж Михайличенко, сумнівів точно немає. Друзі, чи погоджуєтесь ви з думкою Михайличенко стосовно того, що Луческо – це ворог «Динамо Київ»? Напишіть вашу думку, було б дуже цікаво її почути. А тим часом для «Динамо Київ» є гарна новина. Лідер команди, опорний півзахисник Володимир Брашко відновився від травми і нарешті повернувся до загальної групи. Нагадаємо, Брашко отримав травму у грі Ліги Європи проти Реал Сосєдаду, яка пройшла 12 грудня. Після цього футболіст довгий час не міг грати і пропустив весь збір киян в Туреччині, займаючись за індивідуальною програмою. Зараз же Брашко повністю готовий грати і допомагати «Динамо» в заключному матчі Ліги Європи УЄФА проти РФШ з Латвії. Хоча, на нашу думку, Суркісу можна було б і відпустити Брашка до Англії, адже і без нього «Динамо» непогано виглядало проти Галатасараю. Михайленко справився зі своєю задачею майже на 100%, а тому було б гарно дати Брашку шанс розвиватися далі у футбольній кар'єрі, як це колись було з Миколенком, Забарним та Циганковим. Втім, поки Брашко продовжує готуватися до матчу з РФШ. Друзі, якщо вірите в перемогу киян в останньому матчі Ліги Європи проти РФШ, який пройде вже в цей четверг, то підтримайте «Динамо», поставивши лайк під цим відео. Подивимося, скільки ж у нас дійсно справжніх фанів київського клубу. Легенда українського футболу, один з найкращих українських легіонерів Руслан Малиновський, готовий повернутися на футбольне поле. Півзахисник Дженну Руслан Малиновський розповів про своє відновлення після перелому ноги. Цитуємо Маліну. «Все йде добре, моя щикотка зажила, і за допомогою персоналу я працюю весь час. Моє повернення може зайняти 2 тижні, місяць або 1,5. Все залежить від дрібниць. Але я не можу дочекатися, щоб повернутися до гри. Думаю, до березня я вже буду готовий», – заявив лідер збірної України. І насправді це дуже добра новина для всього українського футболу. Якщо Малиновський зуміє набрати форму, то він з легкістю повинен стати номером 1 на своїй позиції в збірній Україні. Адже Шапаренко останнім часом показує дуже поганий футбол, а Зінченко майже не має ігрової практики. А отже, нам дуже потрібен саме Руслан в основі команди Реброва, а також його фірмова ліва гармата, якою він забивав немало голів. Будемо сподіватися, що вже до матчу з Бельгією Малиновський набере форму та допоможе нашій збірній вразити ворота Тібо Куртуа. Друзі, давайте підтримуємо здоров'я Руслана вподобайкою під цим відео. А тим часом ще один центральний півзахисник збірної України Олександр Зінченко близький до трансферу в неочікуваний клуб. За інформацією журналіста Sky Sport Флоріна Плеттенберга, Атлетіко зацікавлений у підписанні гравця лондонського Арсенала Олександра Зінченка. Як повідомляє джерело, мадридський клуб включився в боротьбу за підписання 28-річного українця. Ведуться серйозні переговори. Атлетіко відкритий як до повноцінного трансферу, так і до оренди з зобов'язанням викупу. Сума переходу гравця становить близько 20 мільйонів євро плюс бонуси.
Сам Зінченко дуже прагне покинути Арсенал, і зазначається, що сам футболіст схиляється до варіанту саме з Атлетіком. Борусія Дортмунд залишається серед претендентів на гравця, але наразі німці зменшили свою активність, адже сума трансферу для них є занадто великою. Ще один фактор, що дортмундці шукають саме лівого захисника, який також міг би зіграти в центрі оборони. А тому Зінченко не дуже підходить під цю роль. Ми вважаємо, що Атлетіко – це гарний варіант для Зіни, де він міг би розкрити усі свої якості, адже ця команда грає в футбол з акцентом на оборону. Тобто у Зінченко, на відміну від його гри за Манчестер Сіті чи Арсенал, завжди буде підстраховка позаду. Його зможуть прикрити у випадку втрати м'яча. А тому українець може більш ризикувати та виконувати загострюючі передачі, на які в нього є хист. Та й грати під керівництвом такого легендарного тренера, як Сімеоне – це дійсно великий шанс для розвитку кар'єри українського футболіста. Друзі, а куди б порадили піти Олександру? В Дортмунд чи в Атлетіко Мадрид? Напишіть в коментарях під цим відео. Екс-півзахисник Динамо Київ, яким колись цікавилося Манчестер Сіті, близький до переходу в Олександрію. Олександрія виявляє певну зацікавленість у колишнього півзахиснику Динамо Володимирі Шепелєві, повідомляє видання «Тут таке». Зазначається, що головний наставник Олександрії, легенда українського футболу Руслан Ротань, особисто зацікавлений в підписанні Шепелєва, якого разом з Калюжним бачить в основі центра поля своєї команди. Також, за даними джерела, інтерес до гравця виявляють клуби Польщі та Греції. Нагадаємо, 27-річний футболіст раніше залишив Динамо як вільний агент. До цього повідомлялося, що Шепелєв відмовився переходити в ЛНЗ, адже черкаський клуб не потягнув фінансові апетити колишньої зірки киян. Президент клубу УПЛ вирішив наїхати на президента УАФ Андрія Шевченка. Мова йде про одіозного президента футбольного клубу «Інгулець» Олександра Поворознюка. Цитуємо останнього. «Шевченко пішов на принципи, якісь принципи в угоду комусь. Він особисто заборонив грати інгульцю на новій домашній арені. Але ми все рівно будемо там грати. Більш того, коли я буду відкривати стадіон, то запрошу всіх, окрім керівництва УАФ. Це моя принципова позиція. Я навіть дам команду принципово нікого не пускати на стадіон з УАФ. Шевченко Федерації – це повний нуль, просто нуль. А ще казали, що Павелко поганий. Та Павелко навіть на останнє будівництво приїжджав, дивився, всім цікавився, дзвонив, питав, чи не потрібна якась допомога. Людина хоч цікавилася стадіоном у селі і пропонувала свою допомогу, за що я вдячний Павелку. Ну а Шева великий. Що ти робиш? Заявив Поворознюк. Друзі, чи погоджуєтесь ви з висловлюванням Поворознюка стосовно легенди українського футболу Андрія Шевченка? Пишіть в коментарях. Артем Довбик забив черговий гол за римську Рому. Воротарем Артем Довбик визначився голом в матчі 22-го туру серії А проти Удінезе. 27-річний українець реалізував пенальті на 64-й хвилині, зробивши рахунок 2-1 на користь своєї команди, з яким матч так і закінчився. Тепер на рахунку футболіста 12 голів та 3 асисти в 28 іграх за римський клуб. Солідна статистика від нашого бомбардира. Друзі, давайте підтримаємо гол Довбика лайком під цим відео. Терміново! Михайло Мудрик може грати в футбол. Англійський інсайдер та журналіст Екрем Кунур прокоментував допінговий скандал навколо вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика. Що стосується ймовірності негативного результату проби Б Михайла Мудрика, то загалом таке трапляється нечасто, коли проба Б дає результати, які відрізняються від проби А. Це пов'язано з тим, що обидві проби беруться з одного й того ж оригінального зразка сечі. Забруднення або неправильне поводження з аналізами можливі, але таке трапляється рідко. Будемо сподіватися, що Мудрик невинний. Даю на це 5%. Шанси хоч і малі, але вони є. Якщо ж Мудрик буде визнаний винним, то його дискваліфікують на 4 роки, заявив англійський журналіст. Відзначимо, що у випадку дискваліфікації Михайло Мудрик все рівно зможе грати в футбол, але тільки не на професійному рівні, а, наприклад, в українській медіалізі, де грають українські пенсіонери, які завершили свою кар'єру, такі як Коноплянка, Бойко, Олійник чи Мораєс. А тому без футболу Михайло точно не залишиться, як би комедно це не звучало. На цьому все. Дякую, любі друзі, те, що сьогодні були з каналу Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!